Є знижки на Optinol. 15% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Тринадцятирічна дівчинка мріє стати майстриною манікюру. Вона йде на курси і вже буде оволодівати цією професією. Це мати майбутньої б'юті-майстрині Наталія Чумак. Каже, тяга до творчості у дочки проявлялась змалечку. Вона саме художня, вона дуже любить малювати, вона вчилася в художній школі. На вибір професії підлітка повпливав і особистий приклад мами, адже Наталія – успішна майстриня візажу. Вона бачила цю атмосферу, вдячних клієнтів, і в неї тільки гарна, так сказати, картинка щодо цієї сфери. Зараз дочка закінчує 7 клас. Влітку їй виповниться 14. І саме на канікулах дівчинка планує пройти курси та почати заробляти. Такий досвід не лише навчить дитину цінувати кошти, а можливо навіть відкриє її бізнес-потенціал. У неї почне мозок працювати в ту сторону, а як мені зробити легше? Як мені якийсь бізнес організувати, щоб на мене хтось ще працював? Може, навіть салон якийсь потім відкриємо. Така підтримка підлітків впливає на їх пошук себе у дорослому житті, каже дитячий психолог Сергій Чуднявцев. Якщо ми про це говоримо і ми підтримуємо підлітка в його таких от доторкнутися до цієї сфери праці, до цієї, то приблизно к випускним класам школи, десь о 16-17 років, у підлітка вже буде добре сформовано це розуміння себе. Якщо не підтримувати цікавість дитини до різних професій, є ризик, що вже у фізично дорослої людини залишиться дитяче мислення. Я нічого не хочу робити. Я хочу тільки, щоб ви там мені там якось все сплачували, там мої всі інтереси, потреби. Проте тиснути на підлітка, змушувати його займатися нецікавою справою не можна, застерігає експертка з профорієнтації. Якщо батьки тиснуть, цій дитині воно взагалі не в задоволення, ця професія, і вона раніше починає вигоряти. Найкраще – це допомогти дитині навчитися заробляти на тому, що приносить їй задоволення. Наприклад, монетизувати дитячі хобі. Слухай, класно, це в тебе виходить. Можливо, давай спробуємо комусь подарувати через подарунок. А потім стимулювати дитину, слухай, ти тут можеш ще не тільки дарувати, да? А ти ще можеш заробляти. Консультантка з профорієнтації каже, як тільки дитина починає заводити розмову про ймовірну професію, необхідно допомогти їй зрозуміти, що ще, окрім грошей, дасть така робота. Що може бути ще в цій професії? Можливо, самореалізація, можливо, в тебе буде гнучкий графік, ти зможеш працювати там з різного куточку світу. Можливо, це соціальні якісь проекти, які ти зможеш втілювати в цій професії. Можливо, це саморозвиток. Такі прості речі не просто допоможуть дитині обрати свій майбутній шлях, а й стануть трампліном на шляху до успіху в обраній професії, каже дитячий психолог. Тому що вони зекономлять час на ці там пошуки, на якусь внутрішню перебудову під час вже дорослого життя. Наша героїня Наталія Чумак розповіла, що на власному прикладі переконалася, що немає більш успішної роботи за ту, що приносить задоволення. Адже за фахом вона музикант, але вже дорослою зробила вибір у користь сфери краси і жодного разу не пошкодувала. Все, що я далі робила, по зову серця, все мене дуже хорошо монетизувалось, дуже. Проте, згідно з Кодексом законів про працю України, дітям до 14 років працювати заборонено. До 16 років вони можуть працювати не більше 24 годин на тиждень, виключно за згодою одного з батьків або опікунів. Підлітки у 16 такої згоди вже не потребують, але їх навантаження теж обмежено законом. Не більше 36 годин на тиждень.